Вітаю! З вами програма «Вперед на Олімп Сочі». Сьогодні ми розкажемо вам про останні олімпійські новини. Перегорнемо пам'ятну сторінку з історії вітчизняного біатлону. Згадаємо першу олімпійську призерку незалежної України та дізнаємось про головну підтримку на іграх у Сочі стріляючих лижниць. Валентина Цербе увійшла в історію вітчизняного спорту як володар першої олімпійської нагороди незалежної України. У 1994 році в норвежському Лілехаммері наша біатлоністка завоювала бронзову медаль у спринтерській гонці 7,5 кілометрів. Проте спортсменка не те, що могла залишитися без нагороди, її взагалі не хотіли брати на Олімпіаду. Майже в останню хвилину Цербе включили до складу естафети стартером. Той доленосний тріумфальний спринт у Лілехаммері мав бути для Валентини лише розвідкою дистанції перед естафетою. Та ні на що не сподіваючись, фініш Цербе перетнула вже бронзовою призеркою Олімпійських ігор. Валентина Цербе перейшла в біатлон пізно. Це було у 18 років, тоді вона вже працювала на меблевій фабриці в Прилуках. Але ще з дитинства їй подобалися лижі, і пощастило, що її рідному селищі на Житомирщині був чудовий вчитель фізкультури. А у нього прекрасна біатлонна база – 30 пар лиж та тир з 10 гвинтівками. Тому після 8 класу Цербе поїхала вчитися в Житомирський деревообробний технікум, адже саме там була лижна секція. Сама Валентина Цербе зізнається, її достоїнство – спортивна зрілість. Своїм недоліком вона вважає невміння відокремити головне від другорядного. Вона не з тих, хто запізнюється, і сама не любить непунктуальних людей, адже знає, що секунда – це ціле життя. Це вона пам'ятає ще з Лілехаммера, адже тоді від золота спортсменку відділили 1,2 секунди, а від срібла – всього 1 десята. Тоді, у далекому 94-му, після Олімпіади, Цербе отримала 5 тисяч доларів призових. Потім біатлоністці подарували квартиру, на облаштування якої пішов весь грошовий приз. І хоча через спорт їй місяцями доводилось не бувати вдома, вона пропустила головні життєві події рідних та ніколи не встигала на сімейні свята. Все ж це коштувало того, щоб пережити кілька миттєвостей на олімпійському п'єдесталі, зізнається Цербе. Наразі наша відома біатлоністка знаходиться в Сочі і наживо стежила, як здобула бронзу у спринті Віта Семеренко. На Олімпіаду до Сочі вітчизняні біатлоністки взяли свою головну підтримку – мам. Ще задовго до початку ігор у Сочі такий подарунок лижницям зробили спонсори Олімпійського комітету впродовж акції «Дякую, мамо». В ній взяли участь 4 біатлоністки національної збірної – Олена Підгрушна, Юлія Джима, Валентина та Віта Семеренки та їхні матусі, які завжди підбадьорюють дівчат перед відповідальними стартами. Дитина там пересувається. Це, як то кажуть, від маленького, як дитину контролюєш, в садик пішла чи ножки не промочила, і до старшого, а тим більше і тепер, що вона ставить на карту дуже багато років своєї праці. Тому переживається, звичайно, переживається. І я знаю, де вона знаходиться, коли, скільки, коли прилітає, слідучий етап, де знаходиться. Ми цим живемо, це наше життя. Хоча спортсменки вже давно стали дорослими, проте зізнаються, мамина увага потрібна у будь-якому віці. Допоміг для будь-якої дитини, батьківська підтримка чи в спорті, чи в будь-якому іншому житті – це дуже важливо і дуже багато значить. І, звичайно, для мене, знаєте, коли на змаганнях, навіть на звичайних тренувальних зборах, коли постійні нагрузки, фізичні навантаження, перевантаження, стрес і так далі, коли ти приходиш з тренування там, чи після змагань, і ти замучений, заморений, все, нічого не хочу, нічого не буду, і тут дзвонить мама: «Ліночка, все буде добре, нормально, ми тебе любимо, ми тебе чекаємо, ти завжди можеш приїхати додому, ми завжди вдома». У нас в сім'ї так вийшло, що у мене в сім'ї є мама з папою спортсмени, і, відповідно, у мене спорт. Тому тренувалися разом. Тренувала мама мене сперва, теж там, пішли бігати. Мама, не хочу бігати, пожалуйста, тільки не бігати, я піду в школу, я віддохну, уроки зроблю. Ні, пішли, кросик пробіжимо, там все.
Ой, мамочка, пожалуйста, не надо. И потом так вот постепенно, где-то с 14 лет я стала заниматься біатлоном. Метою акції було підтримати спортсменів не лише на фініші, а й під час перебування на Олімпіаді. Поїздка до Сочі – це своєрідна вдячність батькам за всю ту роботу та зусилля, які вони витратили для виховання чемпіонок ще з раннього дитинства. Спорт, він необхідний не просто бути там каким-то олімпійським чемпіоном, або йти к мастерам, ще якомусь вище. Спорт – це необхідний кожному чоловіку. Лично я так вважаю, і це мій стиль життя. Тому ребенок должен всегда заниматься спортом, быть здоровым и чувствовать себя уверенно в этой жизни. Поэтому с Юлечкой вот так мы и пришли к этому. На жаль, через стан здоров'я до Сочі не змогла вирушити мама сестер Семеренко – Анна. За перемогою дочки Віти вона стежила з екрану телевізора. Ну, в принципі, як кажуть, це не важно сильно, потому что мама постоянно с нами, душой и сердцем, она все время рядом. И, конечно, я очень благодарна маме Юле, маме Лене, потому что, что они с нами едут, у нас очень хорошие с ними отношения. И они для нас такие же мамы, как и моя. Інші спортивні матусі вже повністю занурились в олімпійську атмосферу. Вони жваві учасники всіх навколо олімпійських подій національної збірної в Сочі, адже завжди потрапляють в об'єктиви фото та відеокамер. Своїми враженнями від олімпійських ігор з нами спортивні матусі поділилися. Успішний виступ Віти Семеренко на Олімпіаді у Сочі, де спортсменка здобула бронзову нагороду для нашої збірної у спринтерській гонці, зробила цілий фурор в соціальних мережах. На своїх інтернет-сторінках Віту вітали не лише вболівальники, а й вітчизняні політики, зірки шоу-бізнесу та інші спортсмени. Так, бронзова призерка Олімпіади 1994-го біатлоністка Валентина Цербе, яка підтримувала Семеренко під час гонки на трибуни стадіону, відреагувала на першу і поки єдину нагороду українців на своїй сторінці багатьма написами та фотографіями. Олімпійська чемпіонка з фехтування Ольга Харлан теж долучилась до інтернет-привітань, зазначивши: «У нас є перша медаль в Сочі 2014. Бронза Віти Семеренко. Вболіваємо всім серцем. Україна вперед!» Інша олімпійська чемпіонка і відома вітчизняна фехтувальниця львів'янка Яна Шемякіна відзначила: «Віта Семеренко – бронзова призерка Олімпійських ігор у Сочі. Пишаємось тобою!» Лідер українського гурту «Океан Ельзи», популярний співак Святослав Вакарчук, теж одним із перших у своєму твіттері подякував біатлоністці за медаль. Після успішної гонки соціальні мережі замайоріли демотиваторами, фотокартками та малюнками на біатлонну тематику. На Олімпіаді у Сочі протягом доби виготовили додаткову золоту медаль. Виробити нагороду довелося, тому що в швидкісному спуску у змаганнях гіскоїлижниць виявилося дві переможниці. Кращий результат у дисципліні продемонструвала швейцарка Домінік Грізін і словенка Тіне Мазе. Вони стали першими з однаковим часом – 1 хвилина 41,57 секунди. Цікаво, що це перший випадок в історії Олімпійських ігор, коли відразу дві гірськолижниці отримують золото швидкісному спуску. За словами одного з керівників фірми, що займається виробництвом медалей для Сочинської Олімпіади, в столиці ігор створено мобільний виробничий комплекс, який при необхідності дозволяє оперативно доопрацювати додаткові нагороди. Напередодні Олімпійських ігор було зроблено 46 заготовок медалей без гравіювання дисципліни. На доопрацювання однієї нагороди витрачається не менше 15 годин. Проте організатори впоралися з неочікуваним завданням, і на церемонії нагородження олімпійські чемпіонки отримали свої довгоочікувані золоті медалі. Юстіна Ковальчик з Польщі виграла золото ігор у Сочі в лижній гонці на 10 кілометрів класичним стилем із зламаною ногою. Тепер спортсменка стала дворазовою олімпійською чемпіонкою. У неділю Юстина шокувала своїх шанувальників заявою, що продовжуватиме виступи в Сочі, незважаючи на перелом кісток стопи. На своїй сторінці в соціальній мережі лижниця опублікувала фото рентгенівського знімка і підпис: «Рентген моєї стопи. Багаторівневий перелом. Привіт всім експертам. Спокійно, буду бігати далі». Ковальчик пошкодила ногу до Олімпіади ще під час тренувань в італійському місті Санта-Катерина. Шостий день змагань на Олімпіаді у Сочі нагород українцям не приніс.
У чоловічій біатлонній індивідуальній гонці на 20 кілометрів найкращий результат серед наших продемонстрував Сергій Семенов. Він посів 9-те місце. Досвідчена Валентина Шевченко доїхала до фінішу лижної гонки класичним стилем на 10 кілометрів 24-ю. А вже 15 лютого українці позмагаються у двох видах програми – у жіночій лижній естафеті та супергіганті. Там виступить наша Богдана Мацьоцька.